Хмельничанка Анна разом із чоловіком прийшли на речовий ринок, аби придбати необхідні речі. Оскільки, якщо зараз все закрите, потрібно там дітей трохи довзувати, доодягати, тому, в принципі, сьогодні ми тут. Анна додає про своє ставлення щодо локдауну. Я вважаю, що кожен відповідає за своє здоров'я сам, і люди, в принципі, вже знають, що це таке. Як себе плюс-мінус зберегти, і локдаун чи не локдаун, хто хоче, той зможе собі тримати дистанцію, сидіти вдома і так далі. 15 років продавчиня Євгенія працює на речовому ринку. Розповідає, наразі чекають на рішення місцевої влади, чи виходити працювати на час локдауну. Наш директор ще нам поки що нічого не сказав, але працювати нам, мабуть, треба, тому що ми тут за що маємо сидіти, невідомо. У нас то не буде базарів так. Ви бачите, в нас вже закрито, і ще більша половина буде закрита. Якщо директор нам дозволить, якщо нам місцева влада вирішить, що ми виходили, я буду виходити. Нам потрібно просто працювати. Ми ще один локдаун просто не переживемо. Продавчиня Віра працює на речовому ринку майже 20 років. Каже, не проти відпочити під час локдауну. Я, наприклад, би віддихнула, тому що все одно торгівлі ніякої нема. Наша та робота, лучше вдома посидіти той січень. Тут стільки людей, хто там від кого заразиться, якщо б навіть би працювали. За словами заступника Хмельницького міського голови Романа Примиша, обмеження у роботі непродовольчих ринків діятимуть. З 8 числа, в нас, як і передбачалось постановою Кабінету міністрів України, залишено в силі обмеження, які будуть діяти на території міста Хмельницького. Це буде стосуватися багатьох сфер господарювання, в тому числі залишається в нас діяти обмеження по роботі непродовольчих ринків. Ці обмеження передбачені постановою, тобто вони залишаються зараз в силі. Люди, які там фізичні особи, підприємці, які там працюють, вони там мають на власний розсуд вже приймати рішення. Тобто, якщо вони будуть виходити і працювати, тоді вже може реагувати національна поліція. Роман Примож додає, під час локдауну різдвяний ярмарок у місті працювати не буде. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан, новини на Суспільному, Хмельницький.